році ми напишемо код гри «Бики та коров». Я думаю, усі ви любите грати в ігри, і сьогодні буде така гра, в яку можна пограти. Не тільки написати код, а ще й пограти. Демонструю вам свій екран. Так. І заходжу на Штоні. Ну, в мене він, я його згорнула, тому що я цю гру хочу показати вам вже готову, як вона виглядає, які, розказати, які в неї правила і як в неї потрібно грати. Ну, як я вже вам казала і писала, що це гра, яка називається «Бики та коров». Це логічна гра, вона є корисна. Вона розвиває пам'ять і логічне мислення. Я запускаю наш код гри. У нас таке з'являється вікно. Сьогодні у нас буде гра з графічним інтерфейсом. Ми писали вже гру «Камінь-ножниці-папір», але там не було графічного інтерфейсу. А тут у нас є. По-перше, тут є кнопка вже з правилами гри, і ми можемо їх прочитати. Значить, я вам прочитаю вголос. Комп'ютер загадує число із 4 цифр, яке повинен вгадати гравець. Для цього гравець вводить варіанти наборів 4 цифр, а комп'ютер у відповідь показує число биків і корів. Нуль також цифра, яка використовується, і вона може стояти на першому місці. Бик – це правильна цифра, що стоїть на своєму місці. Корова – це правильна цифра, але вона стоїть не на своєму місці. І гравець перемагає, якщо кількість биків дорівнює 4. Тобто це гра, де ви, як гравці, граєте проти комп'ютера. Кожен грає окремо, одна людина. Тут є поле, в яке я гравець. Як гравець повинна ввести 4 цифри. Не більше. Гра розрахована на 4 цифри. Ось, наприклад, я ввожу 1, 2, 3, 4 з клавіатури і жму надіслати. Мені показує, що биків 0. Бик – це коли і цифра, і її місце правильно вгадане. Корова – це коли цифра правильно вгадана, але вона не знаходиться на своєму місці. Наприклад, я подумаю, що корова – це у мене цифра, наприклад, 1, нехай буде. Замість 2, 3, 4 я напишу вже 5, 6, 7. Надіслати. Ось. Мені показує, що тепер у мене є 2 корови. Тобто цифру 1 я вгадала. Крім цифри 1, ще є якась цифра, але із 5, 6, 7, але яка не стоїть на своєму місці. І також є один бик. Тобто одна цифра стоїть на своєму місці. Наприклад, я поміняю. Один у мене є, наприклад, сюди 8 додавлю. Наприклад, я заберу 6. Що від... О, я вгадала. Наше число 8, 1, 5, 7. 4 перемога в грі – це коли ви отримуєте 4 бика. Тобто ви вгадали всі 4 цифри і їхні розміщення. Ось так грається ця гра. Ну, звичайно, я б її грала довше. Я побачила підказку. Тут є правильна відповідь, яка виводиться в оболочку. Чому вона є, ця підказка? Тому що ми з вами не тільки гравці, а ми й розробники. І для нас, розробників, ну, ми ж не будемо кожен раз, щоб протестувати програму, повністю грати і підбирати оці цифри. Вже якби є ця підказка. Крім того, як ви бачите, що в нас є нове в цій грі? Ну, по-перше, що з вікном ми вже працювали. Ми будемо підключати з вами бібліотеку Тікінтер. Вікно ми вже робили в календарі зворотнього відліку. Але крім вікна, тут є кнопки. Це ми сьогодні розберемо і їх створимо. Так, ну і відповідно у нас є сама гра. Ще зверніть увагу, ми звикли з вами, що результати наших виконання програм, вони виводяться або в оболочку, ну тут так написано оболочка, але розробники не кажуть оболочка, а вони кажуть консоль. Ну правильно говорити, що вивід результатів програми записується в консоль. Тобто ми вже робили з вами і не одну роботу, коли результати виводяться в консоль. Також ми вже не робили не одну, одну тільки, правда, роботу, календар зворотнього відліку, коли результат виконання команди виводиться в вікно. А сьогодні наші нові знання, що в нас є і консоль, і в нас є і вікно. Ось така у нас гра. Так, я це закрию. По-перше, код гри я вам скину, тому що вона величенька. Але не потрібно її лякатися, я це все поясню. Взагалі, щоб набрати цю гру, треба 2 уроки. Але сьогодні я за один урок покажу, як це швидко можна зробити. Дома, перш ніж почати писати код, ви запустіть цю гру, не дивіться в це нижнє вікно. Крім того, коли ви запускаєте гру, можна звернути ось так от екран.
І ви не буде, та підказка не буде вас якби до себе приваблювати, щоб ви туди підглянули. Ось. Зараз я закрию це вікно. Тому перше завдання, яке у вас на сьогодні буде, це скопіювати код гри з цього файла, який я скину вам в телеграм-канал після уроку, скопіювати весь код і запустити гру і пограти. Тому що ця гра дуже корисна, вона розвиває, як я вже казала, пам'ять і логіку. Ну, розпочнемо. Крім того, що ми скопіюємо вже готовий код і запустимо, нам потрібно ще отримати якісь нові знання. І зараз ми цим займемося. Я створюю новий файл і, як завжди, його зберігаю. Файл «Сохраніть как». Наша папка «Kids». У нас сьогодні 6-й урок. Переключаю мову на англійську. І я називаю наш файл «Lesson 6», 6-й. Так? Не забуваю поставити крапочку і додати розширення «Pi». Зберегти. Ну, так як в нас є графічна бібліотека, я вже вам сказала, і ви бачили, що в нас є графічні вікна, ми працюємо з цією самою бібліотекою, нам потрібно її, як завжди, імпортувати. Я пишу from tkinter import. Так, це ми вже знаємо. Але тут я поставлю зірочку. Потім я буду імпортувати з тікінтера MessageBox. Зараз я це пропишу. Я пишу from так, тікінтер. Так само імпорт. І ось цей новий MessageBox. І ще імпортую рандомну функцію. Ми з рандомом з вами працювали в генераторі паролів найбільше, тому що оці цифри 4, які нам потрібно вгадати, кожен раз комп'ютер загадує рандомно. Тут для нас нічого немає, як ви можете сказати, нового. Ми з цим працювали. Імпорт рандом. Так. Ні, на всякий случай. Запущу. Ми пам'ятаємо, що просто воно пише нам асистент, що в нас воно не використане. З чого ми розпочнемо? Звичайно, нам потрібно створити ось це вікно, в якому, через яке ми будемо бачити саму нашу гру, ну, тобто графічний оцей інтерфейс. З вікнами ми з вами працювали, але сьогодні буде трішки інакше. Я пишу root, ми вже знаємо, щоб створити нам вікно, так як ми робили це в календарі зворотнього відліку. Я пишу root дорівнює. І TK, і порожні дужки. Так? Це таку стрічку, це створення головного вікна. Ми вже писали, вона ідентична до тої, яка була на попередньому уроці. Але далі ми на попередньому уроці створювали полотно. Тут ми не будемо створювати полотно, ми просто працюємо з вікном. Тому я пишу root, квадратні такі дужки. Потім знаки апострофа і BG. Це я задаю, ви пам'ятаєте, що BG – це колір. Колір у нас буде такий оригінальний, ну, незвичний, він не на слуху. Це колір айвори. Є різні. Крім кольорів веселки, є дуже великий спектр кольорів. Крім того, я ставлю айвори 2, це якби відтінок цього кольору. Потім потрібно заголовок цього вікна задати. Я пишу root, крапка, title. І там, якщо повернутися до нашої гри, там було написано bulls and calves, бики і корови англійською просто. Пишу bulls and calves, бики і корови. Так, потім нам потрібно розмір задати нашого вікна. Також пишу root, ставлю крапку, але потім пишу геометрія англійською. Це от те новеньке, ми зараз створюємо це вікно трішки не так, як ми створювали на попередньому уроці. Я вам поясню відмінності, потім коли запущу, щоб ви наглядно їх побачили. Root geometry і розмір я задаю. Ви пам'ятаєте, що це розмір в пікселях 550. Потім я ставлю хрестик, це літера х, якби українська. 550 на 400. Так.
Потім, мені треба, щоб наше вікно мало змінний розмір. Що означає змінний розмір? Потім я ще покажу на прикладі. Отут, навіть якщо дивитися тоні, ми можемо звертати і зменшувати розмір нашого вікна. Також цими самими властивостями володіє це вікно нашої гри. Тому тут я пишу root. Потім пишу resizable. Це означає змінний розмір. І я повинна написати, що це змінний розмір по відношенню до ширини і висоти. Width. Так, дорівнює. Тут пишеться true. Тобто він якби дійсний. І висота high. Теж true. Потім це вікно створили. Нам потрібно ще створити рамку. Ми таке раніше не робили, а тут пропишемо. Пишемо frame, це рамка. Дорівнює frame. Frame. Потім root, по відношенню до чого? До цього вікна root. Потім BG, колір ми задаємо. Так, BG, дорівнює. Колір також, Ivory 2, ну, такий самий. Ivory. Так. І розташування нам потрібно прописати для нашої рамки. Пишу frame, place, місце, якби, так? Place. І тут я приписую, що це відносне є значення до ось цієї ширини і висоти. Це пишеться як отак от rel, додається, три таких літери, тобто відносна. Потім пишеться ширина, width. Пишеться дорівнює одиничка, кома, і так само відносну висоту нам треба прописати. Пишу rel і хай висоту. І також пишу одиничка. І подивимося, що у нас вийшло. У нас вийшло вікно. Якщо повернутися, я відкрила спеціально п'ятий урок, де у нас календар зворотнього відліку, що ми змогли порівняти. Ми тут також створювали вікно, але ми робили полотно. Що означає, що ми робили полотно? Що якщо ми розширимо ось так, то ви бачите, це полотно у нас лишається, а розмір вікна у нас збільшується. Ну, ось це вікно, що ми створювали, ми, коли його створювали, ми не передбачали, що хтось буде ось так от його розширювати. Ми мали на увазі, що нам достатньо, щоб результат у нас був у вікні, у вигляді ось такого полотна, просто от як результат у вікні і все. А збільшувати, зменшувати – це не ставилось за ціль. А сьогодні, так як це у нас гра, то наше вікно, воно масштабується. Бачите, воно збільшується. І колір у нас по всьому вікні. Ми створили ось це вікно root TK. Що далі ми будемо робити? Ми будемо робити оцю кнопку з правилами. Але якщо ви були уважні, то можна було замітити, що там не просто кнопка з правилами, а коли ви нажимаєте кнопку, відкривається ще одне вікно. Ось цим ми з вами зараз і займемося. Нам потрібно відступити. Ось тут ми будемо працювати. По-перше, що то кнопка, яка показує правила гри. Правила – це rules. Тому ми їх створюємо через функцію. Ми додаємо def. Show, тобто показати. Rules – правила. Функція, яка показує нам правила гри. Ставлю дві крапки і нас відсовує. Тут буде в нас інше. Якщо в нас тут було вікно root, то тут у нас буде вікно top. Top. Я пишу таку стрічку top. І потім top level. Зараз я поясню. Top level. Але також вказую, що це top level відносно до root. В ось цій графічній бібліотеці Tkinter
є два класи вікон. Це TK і Top Level. І той до створює вікна. Але TK – це головне вікно. Тобто перше вікно, на яке наносяться всі інші графічні об'єкти. Ми його створили. Тепер ми створюємо якби другорядне вікно. І для цього ми використовуємо оцей клас Top Level. І, звичайно, ми посилаємося, що це вікно є другорядне відносно до нашого рута. Ну, якщо вікно ми робимо, то настройки, ну, його прописуємо, ми відповідно схожі до цього. Нам потрібно колір задати, як завжди. Пишу топ. Квадратні дужечки. Ми знаємо, що колір це у нас BG, так? Потім. Тут у нас буде інший колір також. Ivory, тільки третій відтінок. Так і пишу. Ivory. 3. І спускаюсь нижче. Далі так само ми прописуємо тайтл. Тобто наш заголовок. Я пишу топ. Топ. Крапочка. Тайтл. І, ну, у нас там була кнопка, яка називалася правила українською. Так і зробимо все ідентично. Хочете, можете писати англійською, як вам звучить. Так, ми прописали правила. Потім нам теж треба розміри прописати. Я пишу топ. Крапка. І також геометрія. Пишу геометрія, да? Геометрія. Розміри у нас будуть. Хочу звернути увагу, що це розміри не кнопки, а розміри у того вікна, коли відкривається з правилами. Тому у нас розміри 550 на 300. Воно трішки менше, ніж це. Потім також це вікно, яке має змінні розміри. Тому нам треба прописати resizable. Я пишу top, тому що ми працюємо з вікном top. Крапка. І resizable. Resizable. І також я повинна прописати ось цю стрічку, що ширина true і висота true. Можна скопіювати, але в даному випадку я не буду. Трішки старайтесь менше копіювати, а більше працювати, тому що у нас сьогодні буде що з вами копіювати. Так як код великий true. І висота. Хай. Також у нас true. Не спішу, щоб хтось, якщо хтось працює за мною, то встигав. Потім, що нам потрібно? Нам потрібно прописати текст. Текст правил наших. Я зараз трошки наберу, а потім сам текст скопіюю, щоб все ж таки трохи прискоритись. Пишу rules. Rules. Title. Title. Дорівнює label. Так, label. Потім. Це відносно до вікна top. Ставлю кому. Пишу текст. Текст. І дорівнює. І текст сам я скопіюю. Ви також можете копіювати, щоб довго його не набирати. Ось сюди до коми. Ctrl-C я нажимаю. Ctrl-V. Так. Далі. Я ще вам поясню потім, коли завантажу, що означає, коли у нас по тексту є отакий значок косариска і N. Ось ця дужка нам не потрібна. Секунду. Нам ще потрібно відформатувати ось цей текст. Ну, давайте я також скопіюю. Могу ось так зробити. Щоб не заплутатися. Ось. І я скопіювала текст правил гри.
Оця стрічка означає, що ми його центруємо. Колір Ivory 3, 40-й розмір шрифта, і пак, ну, це як ми його зафіксували, скажімо так. І потім, що ще я повинна прописати, що коли в нас відкривалося це вікно з правилами, воно закривалось, коли я нажимала, там ще внизу була така кнопочка «Зрозуміло». Це пишеться ось так, ок, пишеться. Потім BTN, дорівнює. Потім пишу button, тобто кнопка. Button. І налаштування top. Потім текст. Текст отут зрозуміло. Я добавлю текст. Так. Текст у нас був українською. Зрозуміло. Так, переключаємо, продовжую. Потім колір. Вічі, дорівнює. Тут у нас айворі знову. Але третій відтінок. О. Потім я ввожу функцію таку. Command. Команда. Command. Я її поясню зараз. Потім пишу ламбда. Дві крапки, пишу топ, крапка, destroy, ще відкриваю, закриваю дужки, крапочка і back. Що це означає? Ось ця особливо команда лямбда і топ дестрой. Що це вікно правила гри, воно закривається шляхом натиснення ось цієї кнопки «Зрозуміло». Тут ще ось закрила напевно. Давайте попробуємо протестувати. Так, у нас є помилки. Що робити, коли є помилки? Коли є помилки, по-перше, помилка – це коли в нас висвітлює ерор. Ну, потрібно не лякатися. Є помилка. Ну і що, помилку можна виправити завжди. По-друге, щоб виправляти помилки, я закрию це вікно, ви можете прочитати, що воно не розуміє ось тут. Крім того, що вас, якщо вже хто виправляв помилки, ви бачите, що у вас усі рядки, вони пронумеровані. Так, і якщо пронумеровані всі рядки, то тут вказується, в якому рядку у вас помилка. Ну, 28-й я запускала, тому я не думаю, що тут є помилка. Потім дивимося, який рядок. Давайте ще нижче. Ivory 2. Воно щось не розуміє з Ivory 2. Ну, Ivory 2 ми запустили. Якщо, які дії? Якщо ви не розумієте, отут, де у вас є помилка, саме простіше, що це коли ви щось набирали, ви могли допуститися. Як ви її виявляєте? Ви звіряєте із тим кодом, який у вас є вже готовий. Ну, звичайно, свої помилки важко знайти. Просто потрібно подивити, ну, провірити по стрічках, що у вас не так. А найпростіший спосіб – це скопіювати. Але я ще поки робити це не буду, тому що я так зрозуміла, що в нас помилка, тому що я ще не дописала усі настройки ось цього нашого вікна. А які саме, я зараз вам покажу. Я спускаюсь вниз, я пишу ще топ, крапка. Я прописую функції, які фіксують ось це наше вікно, по відношенню до головного. Це в нас є головне вікно, а це ще модальне. І мені потрібно прописати ось такі функції. Топ, потім пишу. Grab, set. Ось ця стрічка означає, що вікно модальне по відношенню до цього. Що воно само по собі без цього не може працювати. Потім фокусується, де воно, пишу топ. Фокус, сет.
що фокусується воно по відношенню до головного, і також фокусується саме вікно, то я пишу wait, window. Так, давайте попробуємо. Ще у нас є десь помилка. У нас не вказує конкретно, де у нас вона є. Для того, щоб не витрачати час і довго її не шукати, я просто скопіюю все наше вікно. І запущу. Ні, таке в нас в руті помилка. Root, щось я пропустила. Place, frame, resizable, geometry, title, більше. Давайте ще скопіюємо root. А, ні, дивіться. Все, я зрозуміла. Не потрібно копіювати. Я задала параметри для нашого вікна. У нас тут, чому у нас тут немає помилки? У нас не показує, в якій стрічці у нас помилка. Тому що так, я задала параметри, що в нас буде нове вікно. Нове вікно і в кнопці правила. Але цю кнопку саму я не прописала. Зараз я це зроблю. Я пишу. Rules. Тепер я зрозуміла. Потім btn дорівнює, і я створюю кнопку button. Button пишеться. І потім я прописую фрейм, що вона містить рамку. Далі текст, який буде, як вона називається по суті. Правила гри вона в нас називається. Гри. Так, колір нам треба прописати. Мічі. У нас також ivory. Ivory. Команда, яку воно буде виконувати. Command. Command show rules. Показати правила. І ще одну стрічку я повинна показати, де буде розміщатися ця кнопка наша. Пишу rules. BGN, так як було вище, крапка place. Місце, так і place. Пишу. RelX. Rel це оцей resizable, по суті, ну, відносне розміщення, відносне значення до чого? Відносне значення до вікна, на якому воно розміщується. Ну, RelX координату задаю, дорівнює 0,5 через крапочку пишеться, кома. Потім RelY відносне. Відносна координата Y також 0,05. Переборщила. Потім. І відносне нам потрібно написати розташування ширини і висоти. Також пишу rel. Відносно, тому що воно повинно масштабуватись. Від. Рівня 0,25. І висота відносно орел. Дорівнює 0.1. Ну, пробуємо. Так, ще воно все ж таки возмущається. Дивимося. Де у нас?
Також не показує нам стрічку. Ну, зараз, ладно. Щоб довго не шукати, я скопіюю. Значить, в руті все-таки у нас помилка. Але так як у нас час обмежений, тому рут я також скопіюю. Ось, в руті була помилка. Ну ладно. Що ми, значить, створили? Ну, ми створили оце вікно булсі корови. Ми створили кнопку правила гри. Що означає це resizable? Це означає, що ми можемо ось так от змінювати розмір. Також ось це вікно закривається за допомогою кнопки, зрозуміло. Також змінюється оцей розмір, і як ви бачите, коли ми задавали кнопку і оці відносні розміри висоти і ширини, це означає, що кнопка при масштабуванні змінює свої розміри. Ось так у нас все працює. Тобто, сьогодні от на уроці ми не будемо весь код набирати, зараз я далі почну копіювати. Ну, яке у вас завдання вдома? Завдання у вас вдома те, що ми працюємо, продовжуємо працювати з бібліотекою Tkinter. Що ми створили головне вікно, але на відміну від попереднього уроку, це просто головне вікно, яке масштабується без полотна, чим відрізняється. І також ми створили кнопку, і не просто кнопку, а ще з іншим модальним додатковим вікном і прописали. І також кнопка прописується у нас ось тут. Це ми все зробили. Тепер, що ми будемо робити? Я хочу показати вам, що означає в цьому коді всі інші оці стрічки. Зараз я жовтим кольором виділю те, що ми з вами вже якби набрали. Ми працювали з вами виключно з графічним інтерфейсом. Ну, ми під'єднали бібліотеки, і потім ми створили ось це другорядне вікно. Потім ми прописали ось цю кнопку, задали правила гри. Зверніть вашу увагу, що після кнопки правила ігри і задані всі інші кнопки, які є в нашій ігрі. Потім, крім того, що ми здали ось цю кнопку правила гри, якби це ми ще створили ось це головне вікно. Ось це. Це те, що ми виявили. Що я зараз буду робити? Я буду копіювати звідси текст. І буду вставляти в нашу програму, щоб ви бачили, як у нас будуть додаватися наші інші кнопки. Тобто я копіюванням буду створювати до кінця наш графічний інтерфейс. Ну, як ми бачимо, що тут у нас далі, вже можна догадатися, New Game, що йде нова гра, кнопка, так? Що ми робимо? Ми копіюємо. Я виділю жовтим, щоб ви знали, що це вже у нас задіяно. Ну, копіюю в самий кінець. Якщо я запустю, нова гра в нас не показує. Чому? Тому що коли я запускала правила гри, і ви пам'ятаєте, в мене ще була помилка, тому що я спочатку прописала, а не додавала кнопку, і вона мені не відобразила. А тут навпаки, я додавала кнопку, але не прописала, що відноситься до цієї new game. А до нової гри потрібно скопіювати код початок гри. Я повертаюся на початок. По-перше, тут у нас йдуть, як ви бачите, for in range. Це цикл for, з яким ми працювали. Цикл for відноситься до кількості биків і до кількості корів. Кількість биків і кількість корів стрічки, да? І довжина якби оцього цифрового значення, яке ми згадуємо, повинна бути до 4, так? 4 цифри. І тут воно і прописується, що 4 цифри. Крім того, всього може бути 4 бика, і може бути окремо, і може бути 4 корови. Ось, щоб у нас був нова гра, нам потрібно скопіювати код про початок Start Game. Я його копіюю і виділяю. Так. Ось тут я його.
Так, подивимося, чи цього достатньо. Ось, ви бачите, як достатньо. Достатньо, нам не просто треба додати кнопку, нам ще треба описати, до чого відноситься ця кнопка. Ось цими кусками кода. Ми це додали. Потім повертаємося далі. Яка в нас наступна іде кнопка? Наступна – це, по суті, не зовсім кнопка, а ось те пусте поле, в яке ми повинні ввести це число, яке ми згадуємо. Ну, я його зараз копіюю, також виділяю жовтим, щоб ви бачили, що це ми вже використали. І додаю внизу. Як не дивно, воно у нас з'явиться, тому що сюди ми задаємо значення. Але для того, щоб нам задати значення, то потрібно вже скопіювати нам код, який за це відповідає. Тому. Що ми робимо в цьому вікні? Ми в цьому вікні вводимо цифри і натискаємо Enter, тобто надсилаємо. І може бути таке, що якщо ми вгадали всі 4 цифри, вже з'явиться текст «Перемога». Тому я копіюю ось цей текст. Виділяю його жовтим. Send number у нас йде після Start Game. Start Game. Enter V. Ну, можна запустити, але графічно у нас нічого не міняється. Потім повертаємося до наших кнопок. Потім у нас йде кнопка «Надіслати». Ми її додаємо. Send number також. Це її надіслати. Жовтим. Повертаюся. Повертаюся вниз, там, де в нас йдуть наші прописані кнопки. Вона у нас з'являється, тому що send number код я вже ввела опис, тому вона в нас з'явилася. Потім, що в нас йде далі тут? Потім у нас йде, якщо ви пам'ятаєте і були уважні, у нас на вікні є просто слово «бики» написано і «корова». Це не кнопки, ну, вони називаються як лейбли, щоб перевести це етикетка. Ну, це просто зафіксований ось такий текст. Я його звідси копіюю разом. Ну, ви бачите, верхня стрічка – це «бики», нижня стрічка – це «корови». Ctrl-C, я їх виділяю і додаю в наш кінець. І запускаю. Так як це не кнопка, то, а просто як лейбл, от така етикетка, вони зразу ж додаються. Але ми пам'ятаємо, що це ж не просто текст, який нанесений на вікно, а тут повинно відображатись кількість цих біків і коров. А ми для цього прописували ось ці цикли, тому я копіюю. Ось цю кількість биків і кількість коров. Ctrl-C, я виділяю жовтим і вставляю. Ось тут вони йдуть. Обов'язково правильно зберігати послідовність того тексту, який ви вставляєте. Послідовність дій цього алгоритму програми. Ну, я ще не грала, тому нічого не відображаю. Не граю, тому що ми ще не все повністю зробили, так? Потім, що в нас залишається із кнопок? По-перше, root main loop – це завершення головної функції, якби завершення програми. У нас є ось ще таке виведення, це коли в нас виведеться ця стрічка зі словом «перемога». Це ось це. Ну, я вже скопіюю все разом. Ctrl-C виділю жовтим і додаю в кінець. Ну, щоб побачити перемогу, потрібно зіграти. Це ми зробимо пізніше. Ось, тепер хочу звернути вашу увагу. Подивіться на наш код. Скільки виділено жовтим? Дуже багато. Чому я виділила жовтим? Я хотіла показати вам, скільки займає розробка саме цього графічного інтерфейсу програми, а скільки вже займає сам код по опису. Да? Сам код ось по опису – це створення функцій, які рандомно вибирають, задають комп'ютер рандомно, випадковим чином, задає нам ось це число, яке ми повинні вгадати. І кожна циферка із 4 може приймати значення будь-яке від 0 до 9 рандомно. Що нам залишилось? Нам залишилося скопіювати ось цей текст. І
Я виділяю його жовтим. Ну, ось тут перетрут він був. Так. Потім, щоб зіграти, ми тут ще не все скопіювали. З графіки ми все скопіювали, ми ще не скопіювали оці рандомні значення. Я його також копіюю. Ну, ось тут воно після наших бібліотек є. І ось повністю вже складена гра зі всіма кнопками, да, з правилами гри, які працюють. Ну, тут є правильний результат. Давайте я спочатку веду якийсь неправильний. Бачите, працюють і бики, і корови. Ну, і веду цей правильний. І перемога. Тобто, все правильно ми зібрали. Ось така у нас гра «Бики, корови». Як ви бачите, код великий, і в коді можна запутатися. Тому я скину вам вже файл з кодом. Яке у вас завдання? Ну, по-перше, так як у нас літні канікули, вам потрібно погратися в якісь ігри. Ви можете погратися в цю гру, тому що ця гра є корисна. Корисна для пам'яті і для логічного мислення. Коли ви пограєте в цю гру, запустите її, я вам пропоную створити все ж таки файл Lesson 6. І ось так, як я набирала, набрати ось це вікно root і запустити, так, це ось ці стрічечки. І коли ви подивитесь відео, то будуть тільки вони, так? І потім створити кнопку, ось цю кнопку правила гри, але це не просто кнопка, це кнопка ще з одним додатковим вікном. Ось цей код. І не забудьте, що потрібно ще прописати, щоб запустилося ось цей код для самої кнопки. І ось цього достатньо. Якщо хтось із вас втомився і це складно, можете просто створити вікно root, оце root.tk, тому що це вікно root.tk трішки відрізняється від того, яке ми робили на попередньому нашому занятті. Хто ще не втомиться і йому буде мало, ви можете створити ось цю кнопку. А потім, отак от копіюючи текст, ви можете доскладати програму, поблоково отак от перевірити, як воно працює, що додається. І у вас буде готова гра. Не дивіться, що це великий код. Ну, це буде, я вам скажу, самий великий код за всі 10 занять. Всі інші вже будуть менші. Хоча він великий, він не такий складний. Для того, щоб його повністю набрати, потрібно 2 уроки. Ну, а в нас є 1 урок, тому ми копіюємо. Але коли ви підете, коли закінчаться наші курси і у вас ще буде вільний час, ви можете зайнятися тим, що ви цю програму просто наберете вручну весь код з оцього файла чи з екрану. Ось на цьому. А що ще я хотіла показати? В Trinkit також не можна виконувати цю роботу, як і попередню, тому що ми працюємо з графічною бібліотекою, а Trinkit не підтримує. Тому я скидала вам посилання на сайт. Ось він грузиться. Я вже зайшла за цим посиланням і скопіювала файл. По-перше, що я писала, що там, коли ви зайдете на цей сайт, там так само, як і на Trinkit, потрібно ввести свою електронну скриньку або зайти через Google. Я ввела оцю свою електронну скриньку на WhiteKids і мене перекинуло ось на таке поле. Сюди я скопіювала наш код, виділила, скопіювала. Бачите, це я працюю з інтернетом, воно грузиться у мене. Тут є кнопка завантажити. Тут у нас вікно програми, яке відводиться, а тут, давайте я спочатку, а там консоль. Ну, потрібен час, бачите, воно думає. Але я кажу, що ну, не полінуйтеся, хто працює замість Trinkit, та ви тут запросто можете ввести, імпортувати бібліотеки, запустити гру і погратися. І також створити нове вікно TK і оце вікно топ, стоп-левел. Не знаю, чому так довго, давайте я ще раз. Ну, воно думає. Перевантажила я, мабуть, свій комп'ютер. Дома попробуйте, у вас все вийде, тому що все виходить. Все, на цьому я зупиняю нашу демонстрацію екрану. Повертаюся до Zoom. Зупиняю наше відео.